Це дуже з давніх часів, трошки так історії. Оці землі Західної України, і Галичина, і Волинь, вони колись не належали до Київської Русі. Таку державу всі знають і знають, що вона існувала вже давніше. Аж приблизно в 1000 році, 1015 році, князь Володимир Великий ці землі приєднує до Київської Русі, до Великої України. Була така ситуація, що на цих землях тут панувало повністю язичництво. А коли хрестили Русь, хто пам'ятає? Всі мають пам'ятати. 988 році хрестили Русь. Тобто дуже довгий період після того тут ще й панувало язичництво. В людей була віра така. Існувало два бога. Існував бог Білий Бог, або його називали Біл Бог, і існував Чорнобог. Його потім назвали Чортом. Це два рідних брата. Саме головних боги. Вони разом творили землю нашу. І що цікаво, Бог, Біл Бог, творив добро на землі, а Чорт або Чорнобог творив зло. Коли Бог, Біл Бог створив людей, то Чорнобогу стало скучно. І він просив Біл Бога, щоб той створив йому друзів. Біл Бог дозволив йому це зробити. Сказав, намочив в воді один палець і заді себе швирни цим пальцем, щоб впала капля і буде тобі подібний друг. Чорнобог це послухав, але зробив на свій манер. Він замочив всю руку, обернувся, махнув рукою, полетіло багато капель і утворилося багато чортів. І деяка капля впала, там був такий чорт. Був чорт-полівик, був чорт-лісовик, був чорт-болотяник, водяник і тому подібні. Практично ціле таке сімейство Чорнобога. Біл Бог. Відповідно від одруження народжувалися добрі сили і так далі. Взагалі в міфології отих вищих богів, вони жили в так званому Вирії. Слово Вирій чули, мабуть, правда? І всі знають, що таке Вирій означає, що туди летять птахи зимувати. А це слово дуже давнє, і в язичників наших предків воно означало, по-сучасному сказати, рай. Там, де спочивали душі померлих, і там, де спочивали душі померлих праведних. Там, де жили боги, там, де було все добре. А було й підземне царство. Підземним царством керував Чорнобог, Вирієм керував Білбог. Всі вони мали потім своїх дітей, і всі чули. І Перуна, і Волоса або Велеса, і Ладу, і так далі. Тобто тих богів, чесно кажучи, всіх на пальцях не перелічити, їх дуже багато в міфології було. І кожне плем'я, воно покорялося або приносило жертви своєму богу. Тут на Волині до 9 століття проживало плем'я, яке називалося Дуліби. Це було величезне племінне об'єднання, яке фактично формувало свою державу. Але в 9 столітті про це плем'я вже ніхто не згадує. От. І що саме більш цікаво, Дуліби були не тільки на території України. Літописи згадують, що Дуліби проживали, були чеські Дуліби, були моравські Дуліби. Що швидше за все, тоді ці люди просто порозходились по різних частинах Європи. Порозходились по різних частинах Європи, забравши свою назву. І от такий цікавий момент. На Тернопільщині є два села, які називаються одне Дуліби в Бучицькому районі, одне Дуляби в Бережанському районі. На Тернопільщині Дуліби плем'яне об'єднання не проживало, тобто вони туди вже переселилися. І от пізніше тут на місці Дулібів виникає об'єднання, яке називалося Волиняни, виникає об'єднання, яке називалося Бужани. Бужани – це ближче вже на Львівщину. В той час, що ви собі прикинули, на Тернопільщині жили племена. Були хорватів, були уличі, були тиверці. Білі хорвати, хорвати зразу щось таке знайоме. До речі, зверніть увагу, коли Володимир Великий наші землі Галичини фактично захоплює, велика частина білих хорватів вирушає на південь. І стають цими самими хорватами, яких ми зараз знаємо як народ. Тобто фактично вони є нашими, можна сказати, родичами, дуже близькими, причому родичами. От. І оці всі вірування, ці всі божества, вони розносяться практично по всій Європі. І було, скажімо, дерево життя. Верхні боги два. Нагорі Біл Бог, в корінні, відповідно, Чорнобог. Посередині їхні діти знаходилися. І був самий нижчий рівень. Так звані демонічні бушки, або бушки маленькі. От якраз Леся Українка свою лісову пісню, вона побудувала
на всіх бушках, фактично. Вона не чіпає життя верховних богів, як вони з ким жили, одружувались і так далі. А вона чіпає то, що безпосередньо торкається життя людей простих. Тому що боги, звичайно, вони керують, але на землі живуть звичайні, скажімо, бушки, які там цим займаються. Головний персонаж казки – Мавка. Мавка, вона, бачите, змальована як дуже красива дівчина. Їх дійсно уявляла собі народ як дуже красиву дівчину. Мавка – це, скажімо, божество, яке походить з сім'ї русалок. Була русалка водяна, була русалка лісова, лісова якраз називалася Мавка, і була русалка польова, яку називали Нявка. Це були дівчата, які вмерли в випадку, скажімо, не своєї смерті, або втопилася, або померла в полі, або заблудилася, померла в лісі. Вони тоді залишалися, перетворювалися на цих русалок трьох типів. Дуже часто, до речі, було так, що міфологія, вона говорить, що ці персонажі, вони не були насправді добрими. Хоча цікаво, що язичницька міфологія не має такої речі, як абсолютне зло і абсолютне добро. Зверніть увагу, в християнстві є абсолютне добро і абсолютне зло, а в язичництві будь-якому того немає. Тому що колись приносили жертву як білбогу, так і чорнобогу. Чорнобогу приносили жертву, просили його, щоб він тільки не посилав зла. Так само чорт, той самий, який вже подобує чорнобога, ходить по землі, він з одного боку приносить зло, з одного боку бешкетник, з одного боку пакостить. Але з другого боку наші люди уявляли в вигляді чорта дуже часто подорожнього. І була така традиція пускати подорожнього до себе додому. І обов'язково треба було зазирнути, що в нього знаходиться в наплічнику. Говорили, що чорт забирає в людей щастя і носить його в наплічнику. Якщо наплічник розв'язати, то щастя оселиться вдома. От було таке вірування. Було вірування, що якщо йде подорожній, потрібно йому дати щось, або випити стакан води, або з'їсти яблуко, щоб він залишив частину себе тут на подвір'ї. Теж буде щастя. Мавок, до речі, боялися. Говорили дівчатам дуже часто, не ходіть купатися. Особливо на свято Івана Купала це говорилося. Говорилося не ходити в жито, тому що мавки залоскочуть. Говорилося, щоб дівчата не ходили самі до лісу. Тому що мавки, русалки, нявки, вони завжди хотіли забрати до себе. До речі, дуже часто і чоловікам говорили, щоб ні в якому разі не купалися. І найбільше, до речі, русалки виходили в русальчин тиждень. Цей період свята Трійці, або зелені свята, як ми називаємо. Перед зеленими святами є русальчин Великдень. Зелені свята зазвичай субота-неділя, а русальчин Великдень припадає на четвер. І от колись наші предки виходили в поля, виходили в ліса, виходили до озер і співали дуже багато пісень. Вони провожали мавок, русалок, нявок, провожали для того, щоб протягом наступного часу вони просто-напросто не заважали жити. От один такий персонаж. Розглянули ми чорта, розглянули ми мавку. Ще один цікавий персонаж – це перелисник. Перелисник, за міфологією, це чоловік, дуже красивий хлопець, який заблудився в лісі. Один варіант. Або якого викрила мавка, нявка чи русалка і перетворила в перелисника. Що цікаво, він без тіла, він подобія має, але тіла немає. І він ходить, шукає тіло. І дуже часто, коли в родині помирав чоловік, а лишалася молода дівчина, яка дуже сильно тужила за чоловіком, то він міг брати образ того чоловіка і жити просто-напросто в сім'ї. І тоді було дуже важко його прогнати, тому що це знов-таки була нечиста сила. Дуже часто в такій хаті відбувалися біди. Знов-таки хата. Хата – це, якщо ми зараз живемо в хаті, це мури, цегла і так далі, для нас ніякого значення немає. А колись хата – це був живий організм. Серце хати – це була пічка. І от чули, певно, таке поняття, як злидні. Злидні – це теж елемент міфології. Це не просто так ми собі говоримо, там, злидні, бідні.
А наші люди уявляли, що злидні – це малесенькі, сиві, старі чоловічки, які сідають людям на плечі і цілий час повністю, скажімо, приводять до того, що люди стають бідні. Такі ж злидні зазвичай жили на запічку. Пічка стояла, і за пічкою вони жили. Називався запічок. Якщо злидні поселялися, то вигнати їх практично було нереально. Можна було дуже тяжко працювати, але заробити гроші на щось елементарне було фактично неможливо. Хоча легенди переповідають, що злиднів можна було обманути. Одна легенда говорить, що якщо чоловік бідкався, говорив, чого ж мені так тяжко живеться, а тут йому з плеча хтось говорить, та бо тебе злидні обсіли. Він питає, а вас багато? Та багато. А чого я вас не бачу? Та бо ми маленькі. А він питається, а ви такі маленькі, ви вже з-під тютюну влізете? Ми такі, та влізем, ми вже тут. Він гопа скренько закрив, під каменем заховав і так злидні його покинули. Потім він жив, вже знайшов щастя. Щастя, до речі, теж міфічний персонаж, який уявляли як домовика. От, до речі, фактично домовик російський більше був персонаж, а український щастя. Він жив так само на пічці і приносив удачу вже дому. От, до речі, злидні, вони з щастям боролися і просто-напросто їх було завжди більше, і вони щастя виганяли, тому щастя не могло оселитися дома. Коли щастя оселялося, було все добре. І от що саме цікаво, знаєте, як це в українців говорять, сусід щось має, ми сусіду заздримо і хочемо, щоб сусіда було все погано. Або дуже часто бувало, що в сусіда, щоб тебе здохла корова, і проклинаєш сусідів, так далі, і так далі. А тут знов таки, якщо подивитися на цю всю міфологію, це така цікава, не пам'ятаю, до речі, звідки це з мультика, сюжет був знов таки про злидні. Один сусід був дуже багатий, один сусід був дуже бідний. І от з часом той сусід бідний переїхав, злидніх заховав, переїхав в сусіднє село, став дуже багатий. А багатого сусіда задавила жаба. Як ж це ж, мій сусід такий бідний був, став такий багатий. Ну і сидять вони за чаркою горілки. Бідний сусід розказує, що в нього жили злидні, він їх під тим-то дубом закопав, так далі. А той сусід такий думає, ні, то так не може бути, що я такий багатий, а він ж знов-таки став багатий, якось конкурент, нефайно. Пішов так злидні відкопав і думав, що злидні підуть назад до його сусіда. А насправді, якщо б так бажати комусь зла, то ті злидні обсядуть вас. І вони от чіпилися в йому на шию, поселилися в нього на запічку і жили в нього практично цілий час вдома. Він став з багатого бідним. Тобто ніколи не можна бажати комусь якогось зла, тому що злидні, як бачите, ще навіть в ті далекі часи вони обсідали всіх, кого собі могли. Знов таки, в персонажі лісовій пісні згадується водяник. Водяника уявляли собі як такого неповороткого великого чоловіка, який жив на дні озера. Його уявляли батьком русалок. Говорили, що дівчина, яка топиться в озері чи в водоймі, то її затягує водяник, коли бачить красиву дівчину, просто-напросто затягує. Ми говорили, що в певні часи року купатися в озері було дівчатам особливо заборонено. Були волотяники, якого уявляли такого величезного, безформеного з лицем чоловіка, повністю в багнюці, який жив в болоті. До речі, боліт на Волині колись було дуже багато. Фактично, отут біля Коваля, якщо так от взяти, ця територія вже переходить з Волині фактично в Полісся. А в Полісся, самі знаєте, що це практично все було там. І от люди до болі ставляться дуже так обережно, стараються їх обходити. І говорять, що коли болотяник хоче затягнути до себе, то він робить це обманом. Він робить на болоті ніби така поверхня, що там земля, що там цвітуть квіти. Людина, не задумуючись, ступає і попадає прямо в царство болотяника. Отак буває. Ще один з персонажів – лісовик. Всі пам'ятають, певно, з лісової пісні лісовика, який мавку вчив цілий час, фактично був батьком мавці. Лісовик тут збірний персонаж, фактично. Це фактично персонаж, який взятий з карпатського чугайстра. Чули, мабуть, таке. От. І з лісовика. Тому що, якщо взяти лісовиків, таких, що йшли по міфології, то це зазвичай були злі духи, які зазвичай людину брали, забирали з собою, насилали на людину блуд. Блуд теж знаєте, що це таке. До речі, блуд — це так само люди уявляли, що це є міфічний персонаж,
ми говорили, що це вигнаний з вирію, який не долетів до землі, і виявляли вигляду птаха, нібито він літає між землею і небом. От, і коли Блю чіпався, то людина просто не могла попасти додому. І от якраз цей лісовик, який був злим духом, він насилав блуд. Він міг, якщо людина не сподобалася, її перетворити вовкулаку і багато чого, скажімо, йому приписували. Але в лісовій пісні він добрий. Оце якраз почерпнуто з Чугайстра, тому що карпатський Чугайстер — це був хлопець, який заблудився в лісі, якого говорять, що мавки перетворили якраз на Чугайстра. Він дуже міг гарно співати і дуже міг гарно танцювати. Причому радили з ним в танець не ступати. Тому що якщо танцювати з Чугайстром, то можна було й ноги загубити, настільки швидкий танець був. Але якщо в Карпатах ви зустрічаєте Чугайстра і ви йому сподобались, він завжди хоче говорити, він завжди хоче спілкуватися. Якщо ви йому сподобались, відповідно вас він виведе, не дасть вам заблудитися. І тут так само виходить, що лісовик і Чугайстер, вони в одному лиці. Дуже часто навіть говорили люди, що треба лісовика зловити. Так само, до речі, на Волині було. Лісовика можна було зловити, коли він приходив до хати. Особливо ті села, які знаходились біля лісу, їх відвідували лісовики. І люди старалися щось завжди лишити біля входу, щоб забрав він, не заходячи в хату, поїв. І тоді бачили, чи приходив. І одна історія розповідає, що зайшли до хати, а сидить біля вогнища лісовик. Оці курні хати, які без коменів. Відповідно, в них фактично і такої великої пічки не було. Дуже часто вогнище просто використовувалось. Сидить лісовик, вони зрозуміли, що це чужа людина. І треба його взяти двома мізинцями, маючи під пахою сокиру перевернуту до гори лезом. Тоді лісовик стає безсилий. От. І що цікаво, він проситься, щоб його відпустили. І говорить, що він може вам передбачити повністю майбутнє. Правда, майбутнє він зазвичай передбачає недалеке, на місяць часу. От. І дуже часто людям це допомагало. Говорив він, коли вовки можуть напасти на село. Говорив, коли медведі можуть напасти на село. І от такі от різні люди, різні речі. Тобто, знов таки, з одного боку злий персонаж, з другого боку добрий персонаж. І фактично всі оці міфічні істоти, вони мали таке двояке значення. Ще одна цікава міфічна істота — це Поторчата. Або Поторчата. Це померлі нехрещені діти, маленькі діти. Була ситуація, що якщо дитина помирала, нехрещена, її не можна було ховати на цвинтарі. Її треба було ховати поза цвинтаром. Тому що якщо поховано на цвинтарі — це великий гріх. І їхні душі, цих померлих дітей, залишалися на 7 років жити на землі. Вони літали на землі, співали, могли людей заманювати. І от коли була така поговорка, коли ви бачите Поторчат або чуєте Поторчат десь в лісі, треба назвати Поторчата і перехрестити, сказати амінь. Тому що нехрещені діти — це не названі діти, вони не мають ім'я. Потрібно дати ім'я, християнське ім'я, перехрестити їх, сказати амінь. І тоді, якщо ви це зробите, говорять, що Поторчата, вони попадають зразу в рай, вони стають янголятами. Якщо ж ви не хочете цього зробити, то вони залишаться далі. І після 7 років перебування на землі, вони дуже часто перетворювалися або на русалок, або на мавок, або на нявок. Ну, ви їх перехрестили, був ще один нюанс. Вони були фактично дітьми чорта, і якщо ви перехрестили, забрали від чорта їхню дитину. І це була велика небезпека, що чорт почне полювати на вас і приносити різні нещастя вам. Тобто тут був вибір або спасти чиюсь душу, або попасти під вплив чорта. Але люди так само з цим боролися. Фактично від цієї нечистої сили, це вже більше міфологія, яка була ближче вже до 14-15 століття, захищав хрестик. Фактично, якщо на людині був хрестик, то людину все оберігало, нічого її не зачіпало. От. Тобто, такі речі з міфологією були. І, до речі, якщо взяти теперішній час, фактично всі — чорти, мавки, нявки, русалки, перелісники. До речі, ще один цікавий персонаж, правда, не йдеться про нього в лісовій пісні — Повітруля. Ще раз. Повітруля. Повітруля. Хто може догадається, що це значить слово в українській мові? Літер. Повітруля.
От, хтось мені вже сказав тільки що. Да. Ситуація. Це так само підвид, до речі, русалок, які жили дуже часто на таких територіях рівнинних, яка не була заселена лісом. До речі, в Карпатах теж вони зустрічалися. І за описами, це були дуже-дуже сильно красиві дівчата. Вони жили не поодинці завжди, їх було кілька. І якщо русалка водяна, вона мала хвіст, мавка вона була зелена, нявка вона жила зазвичай в житті, то повітрулі вони мали крила, вони літали. І що цікаво, за міфологією з ними можна було одружуватися звичайним хлопцям. От, але перед тим, як одружитися, потрібно було вкрасти в неї крила і спалити ці крила. Бо якщо не спалити, то вона буде далі літати від хлопця до хлопця. От такий найміфічний персонаж був. Тобто міфологія насправді дуже цікава річ. І що цікаво, ту міфологію ми використовуємо до нашого часу повністю. Навіть якщо взяти християнство, дуже багато свят, вони пов'язані якраз з язичництвом, просто-напросто змінені назви. От. Так, навіть по тих самих датах воно все пішло. От. І що саме більше цікаво, якщо ви так дуже добре вдумаєтеся в ці всі міфологічні події, то виявляється, що це є не стільки віра, як історія насправді. Тому що колись був такий період, коли науки не було, а люди передавали все казками. Міфи фактично це казки. І якщо взяти двох головних богів, Біль Бога і Чорний Бога, це можливо були якісь два рідні брати, які жили. Вони розмножили, з них з'явилися діти, величезне сімейство. Тому це пояснюється величезне сімейство богів. От, дві ніби держави різні. Тобто фактично, якщо це собі все уявити, ми насправді не знаємо, чи так воно було. Але фактично міфологія відображає звичайне людське життя. Практично в повному його русі і в повному коловороті. Тому що, самі розумієте, навіть той самий бог Ярили, бог Хорс, Купало і так далі, це одне те саме божество, яке народжувалося, вмирало і так далі. Ще одна з лісової пісні, ще один персонаж, це була Мара. Кінець лісової пісні, мавку забрала до себе Мара. Це якраз підземний світ. Це був персонаж, це була дочка, ні, не прошу, не дочка, це була внучка Чорнобога. От. І вона фактично вже на той час керувала підземним світом. То насправді, щоб так от розібратися в цій всій хронології, там виходить, що було спочатку два боги, потім від них пішли інші боги, були головні Перун, Велес і Лада. Від них, виходить, це були два рідних брата і сестра. Від них пішли Стробог і Стробожичі, і такий цілий величезний родовід насправді пішов.